Ютуб канал Аристократія. Вітаю вас. Сьогодні дивовижний гість, надзвичайно відомий, але виступає двічі у незвичному для вас амплуа. По-перше, він змінив шорти мандрівника на військову уніформу. А по-друге, дає перше своє інтерв'ю українською. Отож, Коля Серга. Але перш ніж Коля зайде до цієї студії, прохання натиснути дзвіночок там внизу, аби ви не пропустили інших дивовижних і прекрасних співрозмовників, а також шмат хорошої аналітики і взагалі багато-багато інсайдів. Підписуйтесь на Аристократію і далі у нас Коля Серга. Прошу. Нове слово створили. До речі, твоє перше інтерв'ю українською? Так, бо ми одесити, ми бендеровці. Остапа Бендера Кенти. В мене завжди було відчуття, що я якось усюди гість і ніде хазяїн. Бо коли з'являються справжні чоловіки, з'являються справжні жінки. Коли почалася війна, ми всі почали жити в потоці, почали жити у моменті. Мені здається, що сьогодні армія формує націю. Готов віддати життя за свою країну. Ми переможемо тільки разом. Коля, привіт. Ти військовий. В якому ти звані? Це дуже складне питання, бо взагалі, коли я був на військовій кафедрі, і я випустився звідти у званні молодший лейтенант. Але коли я приїхав до лав Збройних сил України, прийшов до мого командиру, в мене не було військового білета з собою, в мене взагалі з собою були тільки права та техпаспорт. Тож мене взяли звичайним солдатом. Зараз я єфрейтор, старший солдат. Чекай, але ж ти можеш квиток відновити чи ні? Так, я приніс і зараз цим займаються. А як ти взагалі опинився в Збройних силах? Війна почалась. Да, детальніше. Ну, з правами, без військового квитка. І... Я їхав на концерт до Миколаєва, до міста. В мене мав бути концерт 24 лютого. Але я заночував у Одесі, бо дуже пізно виїхав. І зранку 24-го я дізнався, що почалася війна. І, звісно, нікуди не поїхав. Поїхав до своїх батьків, вони живуть у Одесі. Перший день я займався тим, щоб... знайти, чим я можу бути максимально корисним. Бо спочатку я навіть не міг подумати, що я піду до Збройних сил. І я створив психбатальйон. Це чат у Телеграмі першої психологічної підтримки. Я зібрав команду з моїх... як це правильно сказати? Прихильників? Ні, не прихильників. Це команда з тих людей, що вчаться разом зі мною. Одногрупники. На аналітичній психології. Спочатку це був Костяк. Після цього ми почали залучати ще психологів і працювали в цьому психологічному батальйоні. І десь півтора дня я сам був на дроті, дзвонив людям, заспокоював, бо дуже великий стрес був. Дуже багато людей у той час не розуміли, що робити. І на цій паніці могли не робити дурнощів. Тож... я займався цим, і на другий день увечері я зрозумів, що я хочу піти захищати батьківщину. І спочатку я хотів вступити до ТРО, але там не склалося. І я подзвонив моєму другу, зараз він зі мною приїхав. Руслану, і він мені каже, приїжджай. І я приїхав, і той вечір мій командир призвав мене. Тож
Тобто, винятково маючи права, ти, як документи, ти став військовим, так? Так. І де ти зараз служиш? У Збройних силах України. Зокрема, конкретно? У Одесі, це все, що я можу сказати. Ага. Чим ти там займаєшся? Це який рід військ? Не можу сказати. Заради безпеки моєї та моїх хлопців, які зі мною служать, не можу розповсюджувати цю інформацію, бо зараз у зв'язку з тим, що інформаційно роблю... Цей рід військ буде дуже популярним. Так, по-перше, по-друге, так, по-друге, в зв'язку з інформаційною війною, у якої я беру участь, я така бажана мішень. Скажи, будь ласка, а що ти зрозумів за ці два місяці війни? Які головні уроки? По-перше, що я готов віддати життя за свою країну, за ті цінності, які я бачу у ній, за українців, за людей, бо ну, це є одна з тих цінностей великих і дуже, дуже важливих для мене. Тож, дуже багато часу я мандрував із Орел Решка проєктом, після цього багато приїжджав з міста до міста і не міг знайти, де я хочу жити, де я готов прийняти це рішення, взяти відповідальність за те, щоб залишитися назавжди. І це рішення почало з'являтися, проходити скрізь супротив декілька років тому. Тому я залишився у Україні, потім почався локдаун. Спочатку я захотів, в мене були перспективи залишитися у Лос-Анджелесі, де я вчився на актора. І я зрозумів тоді перший раз, що я не хочу, що я хочу повернутися до України. Я повернувся до України, і якраз почався локдаун. І воно от якось все більше і більше переваги було у рішенні залишитись в Україні назавжди. А зараз, коли почалася війна, я зрозумів, що я навіть нікуди не хочу мандрувати, нікуди не хочу їхати, навіть у відпустку. Я навіть відпустку хочу проводити тут, в Україні. Тож, я вважаю, що це найголовніше, що я знайшов за цей час. А поясни, чому? От зараз дуже багато людей мріяло там, умовно, чоловіків в жіночому платі виїхати за кордон, тільки бути подалі від війни. А ти на другий день пішов буквально там в одну з гарячих точок. Ми розуміємо, що Одеса в зоні ризику, тобто в зоні потенційного захоплення орками. Розкажи, як ти з актора став громадянином? Бо я поясню своє запитання. Орел і Решка і інші проекти – це проекти про розвагу. Це проекти про атракцію. І вони вимагають лише комунікативних навичок. А те, що я бачу в твоїй творчості, ти дійсно поводиш себе як поет-громадянин, як, крім того, що ти військовий. Як відбувся цей перелом? Перелому не було. Це завжди було зі мною. Просто коли я був у Орел і Решка, я мав грати за правилами Орел і Решка, бо там не потрібно дуже широкого діапазону і творчості, і тем. Орел і Решка – це цілком розважальний проєкт, і тому я давав цю розвагу, бо це жанр кіно, у якому я грав. Одночасно з тим я займався іншою творчістю, я писав пісні, писав вірші, тож воно завжди десь було поруч. Просто зараз мої вірші і мої пісні, вони більшою своєю частю були якраз, щоб доторкнутися до глибини. І коли ми жили у суспільстві з
з великим достатком, то крізь цю толщу, крізь цю броню не кожен хотів пускати. Бо коли ти починаєш ворушити щось тут, усередині, твоє життя змінюється. Далеко не кожен хотів змін. А зараз, коли ми всі без кожи, без броні, дуже вразливі, моя творчість значно швидше знаходить свого глядача, свого слухача, свого відчувача. Мені подобається слово. О, нове слово створили. Свого відчувача. Професія врача, професія пожарного будуть не менш престижні, ніж професія чиновника. І от зараз це починає відбуватися, тому що в кризисі все становиться на свої місця. А як селебриті служити у війську? Тебе часто пізнають? Так. Впізнають. Справа в тому, що в нас якось це Коля і Коля. І спочатку так було, бо ті хлопці, котрі пішли у військову спеціалізацію, вони не дуже дивилися у напрямку розважальних ТВ-шоу, пісень. В мене більш жіноча аудиторія була. Мені здається, зараз також. Тому спочатку не дуже впізнавали. Хтось впізнавав за Орел Решкою, ми робили фото і все. Усі війна. Це, ти по-іншому відчуваєш навіть комунікаційні зв'язки. Але піар працює під час війни, він нікуди не дівся. Так, звісно. Але спочатку це як було в нашій частині. Тому дуже швидко звикли і все. Коля. Коля, Руслан, Костя. Усі разом і усі на одній хвилі. Тож такого відчуття селебріті не було. Зараз, коли приїжджаємо до інших військових частин, так. Все одно там... Там, знаєш, що коїться? Двосторонній фанатизм. Вони дивляться на мене, як на людину, хлопці, дівчата, наші герої, наші військові, наші доктора, з гуманітарних штабів люди. Вони дивляться на мене як на артиста, і для них я герой цього жанру, а я на них дивлюсь як на героїв свого жанру, бо вони роблять надлюдські зараз речі, вони так виходять з тої самої зони комфорту, що я на них дивлюсь, як на великих героїв, тож двостороннє обожнювання Слухай, але на тебе теж зараз буде дивитися з якимось обожненням. Ти поїхав з автоматом, з бронежилетом і з пістолетом. Покажи пістолет свій. Дай в тебе. Це стандартний піар. Це піар, так? Так. А в тебе були якісь складні ситуації? Тобто для багатьох людей ти вже легенда. Людина, яка могла десь відсидітись, але ти пішов у військо. Були в тебе якісь складні ситуації? Складні, тобто? Бойові, де доводилося... У бойових діях, ні, не був. Був на завданнях, так. З хлопцями брали дерги. Диверсійно. Розкажи, ну так не можна ж нічого не розказати. Ну, це суть. Ну, уявляєш, ти поїхав десь в Лос-Анджелес за Орлом Решком, і я це не можу розповісти. А що ж ти туди їздиш? Тому що... Продаю я, можна. Звісно, я з командиром домовився. Коли ми закінчимо... Зараз війна, не можна. Такі речі не можна. Коли ми переб'ємо орків, в нас буде ще одна інтерв'ю, я тобі обіцяю. І командир... Я з командиром потім поговорю. Тут так це не працює. Ну це була реально жива ДРГ і... Це були люди, які так інформаційно шкодили Україні. А, інформаційно. Так. Це ну, але... блогери, які писали в інтернеті... Чого мене допитуєтесь? Я ж казав, що не можу. Вибачте. Наскільки армія важлива в житті чоловіка? Я вважаю, що дуже важлива.
здорова армія, бо в нас зараз то ті зміни, які відбуваються, як сказати? Відбуваються, так. Ці зміни... Це, до речі, твоє перше інтерв'ю українське? Так, це моє перше інтерв'ю українське. Ні, ми можемо далі перейти російською. Ні, мені подобається українською, так. Okay. Це дуже цікаво, це внутрішній челлендж. Тому я із задоволенням буду розмовляти українською. Меня зовут Николай Серга. Я поэт. Я музыкант. Многие из вас знают меня как ведущего шоу «Орел и Решка». Моим оружием всегда было слово. Именно словом я боролся с реальными врагами человечества. Такими, как зависть. Такими, как ненависть. Такими, как невежество. Сейчас я вынужден взять в руки автомат и защищать свою землю. На мой дом напали. На мою страну напали. В опасности мои близкие, мои родные, мои друзья, мои соотечественники. Я би зайшов до цієї теми з іншого боку. Мені здається, що сьогодні армія формує націю. Тому що ще рік назад у нас були якісь економічні цінності. Хтось розмовляв українською, хтось російською, комусь подобався там русофільство, комусь там не давали спокою європейські цінності, але зараз армія формує націю і в людей кристалізуються єдині інтереси – збереження країни і вигнати орків, і бути в єдиному фарватері будівництва країни. Які от найголовніший урок за цей місяць тебе, бо за два місяці? Я не знаю, в мене кожен день різні уроки, я не можу сказати, який головніший, який більш головніший, який менш головніший. Так, я згоден з тобою, що завдяки армії зараз виявляється цей стержень, навкруги якого формується наша нація. Але не тільки завдяки армії, бо ця єдність, ця емпатія, співвідчуття, воно формується у різних людей, у різних категорій людей. Тому завдяки армії це відбувається, бо армія – це головний, несуща стіна. Як правильно сказати? Ну, добре, ви зрозуміли мене, так? Вы знаете, я нашел ответ на вопрос, когда Украина простит Россию. Через 40 лет, после того, как 80% россиян осознают допущенное и сделанное и начнут просить прощения. 40 лет! Именно столько понадобилось Моисею, чтобы вывести рабскую породу из своего народа. 40 лет, когда вымрет поколение рабов, когда поколение обновится. Только тогда Украина, возможно, сможет простить Россию. Тирания исчезает не со смертью тирана, а со смертью последнего раба. Потому что пока народ рабский, он будет искать себе хозяина, будет искать себе диктатора и тирана. Потому что внутри каждого раба есть тиран, только труса в нем больше. И этот трус прячет диктаторские амбиции, пока не станет безопасным для их проявления. И как только рабу ничего не угрожает, он начинает проявлять свою жестокость к тем, кто слабее его. Ти встигаєш займатися ще інформаційним волонтерством. Історія з Миколою Стеценком. Дмитро Стеценко. А, Дмитро Стеценко. Так. Таким собі блогером, який опублікував... Ні. Микола Стеценко. Дмитро Яровий, так. Микола Стеценко. А Микола Стеценко – блогер, який опублікував військовий квиток колишнього атошника, нині діючого офіцера ЗСУ. Він написав, що він є ДРГшником, і цей його репост набрав щось 11-12 тисяч поширень. Угу. І ти втрутився в ситуацію. Розкажи, як ти потрапив в цю історію і як вона розвивалася? Річ у тому, що я знаю Дмитра Ярового, і я побачив його. Ти служиш з ним? Чи... Не зовсім. Ні, я не служу з ним, але я його знаю. І я почув цю історію, і я побачив, як це на нього впливає,
і вирішив допомогти. Допоміг знайти ту людину, яка виклала інформацію. Потім допоміг зробити так, щоб вся ця... Весь ланцюжок. Тобто цей, хто виклав інформацію, послався на свого приятеля, ви знайшли приятеля, так? Так. А як це відбувалося? Ви якось... Не можна сказати. Ну, це вже є в тебе в сторіс. Ми залучили спецслужби, і вони допомогли знайти усіх учасників цього ланцюга. Це взагалі не часно, що в сторіс відвертіше, ніж в інтерв'ю. Треба от якусь паритет зберігати, щоб... Бо в сторіс я кажу тезиси, які я можу сказати, а ви хочете доповнення. А доповнення — це вже... Ясно. Боевой домашний одессит Николай Стеценко разместил у себя в Фейсбуке пост, в котором прикрепил военный билет действующего майора вооруженных сил Украины Дмитрия Ярового с пометкой, что тот является участником ДРГ, сотрудником спецслужб России, и при встрече его необходимо ликвидировать. Этот пост получил 9000 репостов. То есть 9000 недалеких рыцарей большого пальца решили сделать великий подвиг и как крысы разнесли информацию по своим подписчикам. Мы нашли Николая Стеценко и встретились с ним. На встрече присутствовали сотрудники спецслужб. Николай испугался и стал клясться, что информацию ему подкинул бывший одноклассник, военнослужащий Олег Хоща. Мы позвонили этому бравому солдату, уже бывшему Олегу. Он на сотрудничество не захотел идти. Благодаря сотруднику СБУ, который находился рядом с нами, мы вычислили данные Олега, и через 3 часа трясущимся голосом он также попросил прощения и клялся, что информацию получил от третьих лиц. Третьи лица уже также найдены и наказаны. Оказалось, военный билет был сфотографирован на одном из постов ТРО, откуда и произошла утечка информации. Обращаюсь к тем, кто делал этот репост. Вы стали соучастниками преступления. Раскрытие данных офицера ВСУ, особенно во время войны, это преступление. Клевета, ведущая к угрозе жизни, это преступление. Сейчас жизнь Дмитрия в опасности. Угрозы стали поступать также его членам семьи. Если с Дмитрием что-то произойдет, это на вашей совести. Дмитрий Яровой – майор Вооруженных сил Украины, верно воюющий на стороне Украины с 2014 года. Сейчас я обращаюсь к моим подписчикам. Друзья, эту информацию важно распространить, так как это поможет отбелить честь офицера Вооруженных сил Украины. Дальше я прикрепляю видео извинений двух диванных генералов Николая Стеценко и Олега Хоща. Украина – страна думающих людей. Будьте достойны той страны, в которой живете. В одному из интервью ты сказал, что война змушує почати життя вчистову. Що ти маєш на увазі? Багато бізнес-тренерів кажуть нам, що потрібно жити у моменті, у потоці. І навіть пропонують якісь уроки, якісь вправи, як це почати робити. А коли почалася війна, ми всі почали жити у потоці, почали жити у моменті. Бо ми розуміємо, що за цим моментом може більше нічого не бути. Це може бути наш останній момент. І ми починаємо по-іншому цінувати усе, що його наповнює. Це може бути навіть ковток кави, це може бути обійма, дзвінок когось із близьких до тебе людей. І ти цінуєш все зовсім інакше. І це і є жити вчистову, бо... Ми нічого не відкладаємо на потом. І ми не знаємо, що буде завтра. Бо ми не знаємо, чи буде завтра. Ось тому. І ми навчилися жити у цьому... жити без презервативу. До речі, презерватив і про те, що в тебе жіноча аудиторія, в тебе є дівчина? Ні, немає дівчини. Ага, тобто в пошуку. Я так, холостяк. не у сенсі з тебе. Холостяк в нормальному сенсі. Чому ні? Непоганий проєкт. Кітчевий згоден. Ні, це не мій проєкт однозначно. Чому? Тому що, по-перше, мені здається, це неприродно, коли за тебе починають
битися стільки дівчат. Це мужчини, чоловіки мають битися за дівчат. Чоловік... А як куди діти емансипацію? Що? Емансипацію, куди діти? Емансипація була тому, що не було нормальної армії, не було нормальних чоловіків. Зараз з'явилися нормальні чоловіки, і буде дуже змінюватися положення, балансу. Бо коли з'являються справжні чоловіки, з'являються справжні жінки. Вони можуть бути жіночими, бо вони бачать, що все чоловіче можна віддати чоловікам. Все. Це буде виконано у найвищому гатунку. Тож зараз дуже зміняться і дівчата. Ще 5-6 інтерв'ю, ми сьогодні потренуємося. Ага. Тож, почали тренуватися. Так. Ти десь хвилин 5 тому сказав, що ти навчаєшся на аналітика. Аналітичного психолога, так. Так, що це таке? Розкажи, будь ласка. Тут дуже буде складно, але я спробую українською. Це напрямок. Ні. Без попусків. Фигачимо на усій скорості, швидкості. Так, це напрямок у психології, який заснував Карл Густав Юнг. Це психологія. Це робота з асоціаціями. Дуже багато складається з роботи з несвідомим. Тож, підсвідомим. Це робота зі снами, це робота зі... Тобто я правильно розумію, що коли в мене будуть в голові таргани які-небудь повзати і там малювати олівцями, я можу прийти до тебе і ти мені відпустиш тих тарганів. А навіщо? Ні, коли таргани, це, я вважаю, велика помилка, коли в тебе починають буйствувати і танцювати таргани, і малювати різні штуки, йти і виганяти їх звідти. Ні в якому разі. Перевчити чи що? Мабуть, вони тебе зараз будуть перевчати. Мабуть, потрібно у цей момент почати записувати, що вони кажуть, як вони танцюють, аналізувати їх малюнки. І це стане твоїм кроком до нового себе, до нової свідомості себе. Ти через це можеш розширити свій діапазон і мислення, і діапазон відчуття. Тому це те, чим займається аналітична психологія. Але якщо можна, це піде психоаналіз? Бо в мене є друзі, які займаються психоаналізом. Є друзі, які є психологами, і одне одного сприймати. Я вже мовчу про психіатрів, одне одного не визнають. Всі вважають, що інше – це псевдонаука. Ти до якої науки? Я вважаю, що це взагалі психологія. Психологія – це... Але вони різні. Вони це напрямок. На різних... Психолог включає в себе все інше. Тож ти кажеш, я психолог. Просто після того, як почали видавати дипломи якихось напрямків, без наявності в тебе диплома психолога, ті, хто має академічний диплом психолога, вони вчилися 5 років, щоб отримати цей диплом. Ті вчилися півроку для того, щоб теж піти з дипломом. І цим якось... Ну, западло. Подалі встати від тих, хто може променем чистоти їх вилучити, вони також починають, тому що кращий захист – це напад. Я вважаю, що я навчаюсь на аналітичного психолога, але для того, щоб назвати себе психологом, я піду, потім буду навчатися ще на психолога класичного. Тож, бо це як навчитися керувати автомобілем, але не знати автівкою, але не знати, з чого воно складається. Тож, коли ти навчаєшся на психолога, ти спочатку
починаєш розуміти, як все це працює, щоб, якщо в тебе щось не виходить з управлінням, чи щось зламалося, ти міг знати, що з цим робити. Тож психолог – це база, яку я вважаю, це я можу помилятися, я вважаю, що психолог – це база психологічна, академічна. Це медична освіта. 7 років, інтерн. Ні, це не зовсім. Це не медична освіта. Психіатр – це медична освіта, а психолог – це інше. У мене одне питання. Де ти навчаєшся? Це таке поміж? В місті Одеса. Ага, ясно. Не в Ківалова чи випадково? Ні. Там. Добре. Там юридично. А для чого тобі це? Ти професійний для мене? Актор. Ти, я так розумію, навчався в Сполучених Штатах. А ти відбувся як ведучий крутого проєкту. Ти можеш йти в будь-якому напрямку. Для чого тобі повертатися вниз до якогось там базового рівня? Для чого? По-перше, я не скажу, що це повернення до базового рівня. Це доповнення. Це кожна наука, кожне знання, котре ти вивчаєш, воно доповнює тебе. І навіть психологія, аналітична психологія і інші напрямки, котрі я вивчав, вони доповнюють навіть мою творчість, вони доповнюють мої спроможності працювати з аудиторією. Ти починаєш краще розуміти її. Зараз мені це дуже допомагає, коли я приїжджаю у військові частини чи до шпиталя, де ми сьогодні були разом з командиром і моїм другом Русланом. Ти бачиш різну аудиторію, і ти в тебе немає, іноді немає можливості налаштуватися довго на аудиторію і зловити це інтуїтивно. І ти починаєш співвідносити раціональні фактори і вже бачиш аудиторію як формулу. Спочатку, щоб дуже швидко зловити настрій і дати людям те, що зараз потрібно. Бо у цивільний час, коли ти артист, ти приїжджаєш як зірка, і на тебе приходять, чи тебе заказують на корпоративи. Коли ти приїжджаєш зараз на дуже різну аудиторію, частина цієї аудиторії тебе не знає, може не знати, чи знає тебе за другими напрямками. І ти, коли приїжджаєш до них, в тебе є дуже важна задача. Ти повинен їх зараз взяти з точки А і перенести в точку Б. У цій точці Б, де вони відчувають, є таке модне слово, ресурс. Де вони відчувають себе асоційованими. Тож, часто, коли ми відчуваємо страх, депресію, у цей час це робота нашої уяви. Наша уява дає нам знаходження у іншому місці. У іншому місці. Бо тут і зараз в тебе може все бути. Поїсти, попити, комфорт. Ніхто не стріляє. Зараз. Ти переносишся. Але коли ти уявою там, то ти відчуваєш стрес постійно. А коли твоя психіка знаходиться у стресі, вона стогнує. Це як м'яза, котра гіпертрофірована. Знаходиться у напрузі постійно, і вона не може сократитися. І тому вона не працює на 100%. І чим більше вона знаходиться у цьому стані, тим менше відсотків, на які вона працює. Розумієш? І тому для тебе важливо, коли ти приїжджаєш отак, з виступом, зробити цей масаж психіки. Повернути людей, повернути їм їхні цінності, перенаправити фокус їх уваги на те, що важливо зараз. Тому робота психолога. Ця освіта потрібна тобі насамперед для
творчого розвитку, не для того, щоб препарувати майбутніх аналізантів і спілкуватися з ними. Для мене так, це для творчості і для підтримки моєї основної професії. Колись закінчиться страшний цей сон, і знову розквітне Херсон. І люди, красиві та вільні люди, тоді запанують у ньому. Стече безкорисна російська багнюка по трубах до себе, до пекла. Сам Бог блискавицею, мов той шаблюкою, розколить чоло ворожело. Херсон, Україна. І кожна дитина, і кожна родина нам братська. Вже скоро триколору полум'ї згине. Чекайте на шторми зненацька. Озброєні сили натягнуть на вила ворожу хижачу основу. І буде любов'ю, покоєм та миром Херсонщина дихати знову. І це був вірш, написаний для Херсону. І зараз я заспіваю пісню, котра написана для окупованих міст. Символ супротиву яких є жовта стрічка. Зараз ми з синьою стрічкою, з синім кольором будемо їх визволяти. По землі блукає демон, по душі куточках темних, все святе зірвати певен з неба плеч. Демон відчуває владу, відчиняє в людях вади, і той, хто йому завадить, Бога меч. Жовтий колір, рідне поле, свіній колір, шлях до волі, криком битви зірветься сон, ми переможемо тільки разом. Жовтий колір, рідне поле, свіній колір, шлях до волі, криком битви зірветься сон, ми переможемо тільки разом. Під ногами кров та попіл, серце розриває навпіл, і здається, ніби проти сили всі. Ми єдині у сумлінні, ті, хто вільний чи під тінню, в нашім дусі Україна і цілий світ. Жовтий колір, рідне поле, синій колір, шлях до волі, криком битви зірветься сон, ми переможемо тільки разом. Жовтий колір, рідне поле, синій колір, шлях до волі, криком битви зірветься сон, ми переможемо тільки разом. Слава Україні! Який найбільший стрес тебе був останні два місяці? Ти відчував? Коли наді мною пролітали ракети. Це бо зараз у психіки сформувався такий захисний механізм, що те, що поступає сюди, воно проходить якусь таможню у голові. І тому не одразу спрацьовує цей стрес, і той стрес, котрий спрацьовує, він десь є усередині, але я його так не відчуваю. А коли щось відбувається таке, як ракета над головою, то включається не тут стрес, а включається тілесний. Ти відчуваєш це як тваринний інстинкт. Це коли включається інстинкт, спазмує, так? Так, спазмує вулиць. Нещодавно над нами пролітали ракети. Я пригнув на землю, закрився і поповз до окопу. Тут цікавий район. Тут є база ПВО, тут стояли гради, а там далі Васильків, куди прилітали. Так, нафтобазу. Не тільки нафтобаза, там аеропорт і командний пункт, ну це ж всім відомо, тому що це вже не проблема. Ну так. Тому тут теж весело було якийсь час. Я хотів би зараз поговорити про твоїх колишніх колег, про Айлу Орешки і взагалі про артистів.
Ми розуміємо, що Айлоїшка – це був такий русофільський проект з точки зору ринку. Ми розуміємо, що найбільше в Росії гроші в разів 5, а може в 10 більше, ніж в Україні. І більшість ведучих мріяли потім дрейфувати в Росію. І багато хто туди поїхав, хтось повернувся. Я пам'ятаю 14-й рік, що багато артистів пробувало туди-сюди їздити, хтось поїхав, залишився в Україні, але не засуджував тих, хто залишився в Росії. Але ти для себе однозначно прийняв рішення, що ти будеш тут. У 14-му році ні. Я їздив до 18-го року у Москву. Я навіть жив 2 роки у Москві. Коли тож, вже було тут? Ну, до 17-го чи до 18-го року. Потім проєкт робився там, у Москві, так? Проєкт знімався у різних країнах, але увесь продакшн, монтаж та інше, він відбувався у Києві. У Києві у продакшені Teen Spirit. Так, а чому ти в Москві жив? Тому що жив у Москві. Поїхав туди. Що змінилося? Змінилося, що я зрозумів, що я не можу там жити. Я задихався. Не було повітря, творчого повітря, не було цієї свободи. І тому я поїхав знову з Орел Решка кататися. Після цього повернувся до Києва. Зрозумів, що все, я хочу жити у Києві, але потім я поїхав в Америку вчитися, і була перспектива там залишитися. Але я зрозумів, що все, не хочу. Що це був дуже складний вибір, тому що там були реальні перспективи. В мене завжди було відчуття, що я якось усюди їсть і ніде хазяїн. І у той час, коли я перед Америкою жив у Києві, я так обріз різними друзями, і коли вони мене проводжали, це було дуже красиво і зворушливо. І тому, коли мені потрібно було зробити цей вибір, прийняти рішення, я думав про них, думав, що зараз, якщо я залишусь в Америці, то, звісно, ніхто одразу не скаже, що все, бувай. Але ти їх втратиш, так? Так, взагалом так, ми втратимо один іншого. А хто ж друзів, можна назвати? Та їх багато. Це моя сім'я, по-перше, моя родина. Це багато моїх друзів. Раз, повернемося до... Вони зовсім не медійні люди. Повернемось до твоїх колег, але не друзів. Коли, на твою думку, настав момент, що люди, які залишились в Росії, стали зрадниками? Ти записав декілька емоційних постів, де називаєш зрадниками і колишню колегу Регіну Тодоренко, і Ані Лорак, і багатьох інших людей. Ну, бо коли все напевно, коли ти бачиш, є чорне, є біле, зараз війна, немає часу для сірості. Все, карти відкриті. І треба робити свій вибір. І чи ти з нами, чи ти проти нас. Іншого не може бути. Ти розумієш, питання значно складніше, ніж твоє ставлення, наприклад, до Регіни Тодоренко. Там, чому? Тому що хтось, наприклад, там, послідовно з 91-го року або з 2014 року закликає відмовитись від російської культури. Тому що в їхньому розумінні, наприклад, російська мова – це не мова Толстого, Достоєвського чи Булгакова, це мова Путіна і мова російського телевізора. І якщо ти хочеш читати Булгакова, ти можеш вивчити мову і читати його. Але більшість людей слухають російське телебачення і зумбуються. От, ти в одному з постів теж говориш, що російську культуру не можна викидати разом з Путіним.
що це зовсім різні речі. Не думаєш, що сьогодні можливо десь треба рубанути шаблею і сказати, що нам треба встановити мовний бар'єр? Бо якщо його не буде, а далі буде оця асиміляція, далі будуть попитки освободити русскоязичних, хоча їх умовно, тебе не треба. Я вважаю, в мене трохи змінилася думка з моменту того поста. Я вважаю, що зараз потрібна сепарація. Дійсно, нам потрібна зараз потрібна жорстка сепарація. І мовна, і культурна. Що ти маєш на увазі? Скажи. Зараз кажу. Нам потрібно зараз якомога більше вивчати і свою культуру, так, і свою рідну мову, і навіть намагатися її наростити на серце, не на мозок, бо коли цей пост протесту мого, він був скоріше не протест за надвигаючоюся модою, ні, мода, не гарне слово тут, потреба за надвигаючоюся потребою в українській мові зараз для народу. А в тому, як це зробити, коли тобі хтось наказує, як зверху, хто б ти не був, що ти маєш розмовляти тільки українською, ти маєш там то-то-то-то-то. По-перше, сприймається не зміст, а форма, як це відбувається. І, по-перше, реакція – це протест. Я вважаю, що зараз усі ті люди, які являються носіями української мови і культури, їм потрібно зробити вольове усилля, вольове зусилля і змінити риторику, влюбляти, максимально влюбляти в українську мову, в культуру і йти на це. Я вважаю, що коли ти показуєш свою любов до мови, свою любов до культури, із задоволенням, із захопленням ділишся якимись книжками, якимись улюбленими авторами і, мабуть, десь даєш якісь лайфхаки, як їх правильно читати, через яку призму. Це влюбляє, і люди почнуть вивчати українську мову, розмовляти нею. Треба знаходити пасхалки, є таке слово, пасхалки у розмові українською мовою. І люди почнуть за цим йти, бо будуть йти за созиданням. За створенням, так, а не за деструкцією. А от сепарацію, як би ти зараз рекомендував би дистанціюватися для російської культури, мови? От, що? Я зараз не можу дати якісь конкретні рекомендації, бо для цього потрібен час. В мене зараз немає того часу, щоб виробити ці рекомендації. В мене є мої основні обов'язки на цей час. Тоді провокативне запитання. Хто такий Бандера, Степан Бандера? Це для мене Бандера, по першу чергу, це художній образ. Художній образ цього супротиву, художній образ української генетичного фонтана, який от, це як такий проводник генетичної української культури назовні. Тому я вважаю, що він так у сучасну культуру вплівся органічно, що Бандера – це вже ім'я нарицательне. Тобто в тебе може з'явитися щось на кшталт в твоєму репертуарі пісні «Батько наш Бандера»? Або щось в мене вже була ця фраза, що так, що ми бендеровці, бо ми одеситимо бендеровці. Остапа Бендера кенти.
І ти знаєш, пишеш пісні українською мовою. Я написав. Я зараз починаю перекладати вірші на українську мову. Це дуже круто. Вірші. Угу. Добре, вірші на українську мову, бо це... Так, не заїбуй. Бо так, друзі, так як він, якщо ви будете робити з тими, хто з вами починає розмовляти українською мовою, ви будете робити большу пакость, будете робити для української культури і язика. Тому все. Він показав плохой примір. Та-та-та. Я не розумію. Все добре. Друзі, підписуйтесь на YouTube-канал «Аристократія». Слава Україні! Что вы? Коля, а чому ж ти так не розмовляв на інтерв'ю, як зараз розмовляєш? Ми запишемо потім нормальне інтерв'ю, в якому от побідімо, розвалимо цих учих орків і все. І поговоримо на любі теми. Пока що. Алілуя. Пока так. Алілуя.